Київ інтерактив зі Світланою Василенко, Василенко. Мої вітання усім, хто налаштувався на Київ 98 вісімфам. Мій привіт усім тим, хто дивиться на нас у Ютубі. Київ 98 вісімфам. Що ви робите? Пальчики вгору. Ви пам'ятаєте? Я дуже люблю, коли ви лайкаєте мої відео. Так само я люблю, коли ви підписуєтеся на канал Київ 98 Вісімафам. У ютюбі Київ Інтерактів стартує от прямо зараз. Звати мене Світлана Василенко. Ми з вами зустрічаємося в ефірі Радіо Київ щобудня о 21.30. Тут є все, що необхідно вам у звичайному практичному житті. І сьогодні ми разом з вами поговоримо про жіноче здоров'я. Це про те здоров'я, про яке жінки забувають у тому житті, коли вони як білка у колесі ганяють. Діти, чоловік, робота і часу нема, а потім приходять проблеми. Власне про це здоров'я. Ми і поговоримо. Зокрема, ми поговоримо, чому варто ходити до гінеколога і що сучасні технології, які розвиваються активно, допомагають у цьому всьому. У мене у гостях Інна Сапожак, лікар-гінеколог, ендокринолог, репродуктолог вищої категорії, кандидат медичних наук. Я вітаю вас у цій студії. Я також вас вітаю. Добрий вечір всім. Буду рада вам чимось допомогти порадами. І будемо спілкуватися сьогодні, і можливо про секс. Так, про секс обов'язково теж треба поговорити, тому що вечір жінки, гінеколог секс без цього взагалі нікуди. І також у нас Вікторія Бобчок, це директор компанії Тов Farm, і це, до речі, офіційний дистриб'ютор, якщо ви не знали в Україні, вагінального гелю дефлагін. Про нього ми теж поговоримо сьогодні. І, власне, найперше запитання, певно, до лікаря-гінеколога. Чому жінки? Не ходять до лікаря-гінеколога? Ну чому, мабуть, я зараз перейду на східно, діалект східноукраїнської мови, тобто російську. Да? тому що так буде швидше, і так я розповім дещо яскравіше, тому що я спілкуюсь в житті російської мови. Uh, наверное, потому что еще со времен Советского Союза остались какие-то определенные страхи uh, по поводу боли. по поводу агрессии, по поводу страшных диагнозов, да. На сегодняшний день современный мир предоставляет нам э, такие технологии, которые, ну, практически женщина не ощущает э, болевых ощущений во, времена, во время осмотра, да. Это небольшой дискомфорт при осмотре на кресле. Э, диагнозы требуют определенных уточнений, да. Психологические определенные изменения у женщины есть в век. К інтернету много читаємо много самі себе пугаємо. На тім німень нормальний опит не врач способен успокоїти і розвить определенний міф. Як часто треба відвідувати лікаря-гінеколога? Якщо це обычный профосмотр, то жінка обов'язана прийти на осмотр профосмотр один раз в год. Якщо же у жінки є якісь жалоби, то звісно, коли виникають жалоби, вона должна непосредственно одразу же обратиться до гинекологу. До речі, якщо жінки не ходять до гінеколога рік, два, три, п'ять, десять дехто ті, хто з радянських часів, які проблеми можуть на них чекати у майбутньому? Ну, это уже кому как повезет, да. У кого-то проблем вообще не будет, но ну, а у кого-то будут уже серьезные запущенные заболевания, такие как, допустим, дисплазия, какие-то предопухолевые состояния, э, интимной зоны, да. Поэтому, естественно, мы должны на этом акцентировать внимание. Для того и существуют профосмотры, чтобы предотвратить более серьезные заболевания, которые требуют определенных сложных и длительных и дорогостоящих методов лечения. дехто з жінок вважає, що треба ходити до лікаря тоді, коли ти хочеш народити дитину ну тобто у репродуктивний період свій. А коли тобі вже там ну, за 50, діти виросли, вже є онуки, ну не варто навіщо. А, Но, ну, к сожалению, это не так. Всемирная организация здравоохранения рекомендует обратиться уже к гинекологу в подростковом возрасте. А, то есть, когда у девочки начинаются месячные, мы все прекрасно знаем, что в школьный период с 9 класса они уже посещают гинеколога. А, и ходить, ну, до, до, наверное, до смерти. Как бы не банально это звучало, потому что, к сожалению, и тяжелые новообразования могут быть и у женщин постклимактерического періоду и і в 70, і в вісімдесят літ, поэтому профосмотр и об'язаний бути у женщины каждый рік. Ви згадали про дівчаток в 9 класі, коли починаються проф огляди. А маленькі дітки, маленькі дівчатка, з якого віку мама повинна показати дівчинку лікарю? Непосередньо дівчатку вже осматривають в роддомі. Потом перед тем, как женщ... девочку отдают, не женщину, а девочку отдают в садик, да? то есть они проходят у нас уже в Украине профосмотры. Либо если есть жалобы, то есть мама, очень часто бывают синехии наружных половых органов у девочки, и мама, когда после выписки из роддома обращает на это внимание, покраснение наружных половых органов, какие-то спа, Естественно, непосредственно обращаются сразу к детскому гинекологу. Я нагадаю нашим слухачам. Я нагадаю нашим глядачам. Ми сьогодні говоримо про жіноче здоров'я, про те, що важливо ходити до гінеколога. До речі, інформація на правах реклами, що товариство Skill Farm є офіційним дистриб'ютором в Україні вагінального гелю дефлагін. Більше інформації ви можете знайти на сайті skilldefisfarm.com.ua та за номерами телефонів, які ви можете прямо зараз занотувати. 097 974 54 80.

Перед використанням прочитайте інструкцію та проконсультуйтеся з вашим лікарем і пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ця інформація прозвучала на правах реклами. А ми переходимо говорити про жіноче здоров'я. І 4 березня сьогоднішній день це всесвітній день обізнаності про вірус папіломи людини. Що це за вірус і чому він такий небезпечний для жінки? Это инфекция, которая передается как контактным путем, так и половым. То, что передается контактным путем, это вирус, который низкоонкогенный, он вызывает в основном бородавки у нас на коже. Обращают внимание на высокоонкогенные типы вирусов, которые поражают слизистые, в частности, слизистую интимные зоны, гортани, генитальной зоне, потому что вот именно они Дані віруси можуть викликати диспластичні процеси і впоследствиї нове образування, яке трудно подаються ліченню. Чи є зараз методи, за допомогою яких можна боротися з вірусом папілома людини? ну, наверное, косвен, косвенные, да, потому что таких медикаментов прямых, которые бы влияли на лечение ВПЧ, к сожалению, нет. То есть никакие иммуностимуляторы, никакие противовирусные на сегодняшний день нет доказательной базы, чтобы они лечили, уничтожали данный вирус. Поэтому наша задача контролировать вагинальный иммунитет, контролировать женское здоровье, потому что если меняется кислотность влагалища, из-за чего и возникают Персистенция инфекций, то есть бактерии, грибко. Мы знаем, что э, вагинальная иммунная система э, очень э, поддается. синтезу определенных лактобактерий и а, поддается контролю гормональной системы. И если есть какой-то дисбаланс в а, гормонах либо проблемы с а, кишечником, который синтезирует лактобактерии, то вагинальный иммунитет снижается, и это приводит к формированию и а, усилению синтеза условно-патогенной микрофлоры, которая есть в норме во влагалище. В частности, грибки, гаденерелы, бактерии, ну, то есть они есть, то есть, но ну, они маленькая концентрация. Потому що, якщо вагінальний імунітет низкий, вони починають размножатися, і це іменно усилюває персистенцію э, вірусу і внедрення інфекції в клетку, структуру клетки, і естественно, це приводить к дисплетичним процесам. Тобто не тільки естетична це проблема, про це варто говорити як про проблему, яка може призвести до досить таких Серйозних наслідків Так, да, совершенно вірно. Зараз дуже багато говорять про ерозію, про дисплазію шийки матки, про те, про ерозію взагалі кажуть, що такого діагнозу не існує у такому випадку. Але ж захворювання є, воно фізично проявляється його видно. Лікар його діагностує. Як зараз називаються інша назва зараз, чи це якісь особливості його вигляду? Ну, наверное, многие врачи говорят, женщины, что у вас эрозия шейки матки, по старинке опять-таки же корни уходят в СССР. Потому что сказать, что у вас есть эрозия, это проще, чем сказать диагноз эктопия цилиндрического эпителия. Все знают, что эрозия – это язвочка. Соответственно, могут себе представить определенную картинку и понимать, что происходит внутри меня, да, потому что туда не заглянешь и не посмотришь, как оно выглядит на самом деле. На самом деле это псевдоэрозия, это эндоцервикоз, то есть шейка матки имеет вид трубочки, есть наружные клетки, которые выстилают и имеют структуру там, 50 слоев клеток, есть внутренние клеточки, где находится один слой клеток. Вот Когда вот эти вот внутренние клеточки выглядывают наружу, это и называется эктопия цилиндрического эпителия. Для вас, для женщин, это просто понятно, что эрозия, да? но это не совсем верный диагноз, не совсем правильный. Да, ранее в Советском Союзе лечили данную Розию, потому что считалось, что это фоновое заболевание для возникновения злокачественных новообразований. На данный момент, учитывая, что Украина перешла на европейские протоколы. Европа уже давным-давно данное, данное изменение, даже не заболевание, данное состояние шейки матки не лечит, потому что считается, что это является вариантом нормы. Тут у женщины надо искать какие-то другие причины, почему же это эктопия, почему изменение шейки матки не спряталось до 23 лет, потому что это является нормой до 23 лет. То есть то, что 16-летний, 18 Річним ставлять подібний діагноз, потім його е, навіть іноді кардинально лікують. Це є Це, можна сказати, врачебна шибка. Ага. Але поняття про істинну ерозію існує? Так, да, поняття про істинну ерозію, звісно, існує. Є такий діагноз, тому що бувають хімічні ожоги, бувають травми, да, учитывая вік розвиття секс-індустрії, всевозможні фалоімітатори і тому подобне, тому травми ми изр... нередко зустрічаємо. Так, і на цьому фоні вже йде розвиток тих запальних процесів, які вже можуть. Стати. Вірно, да. Не фоновими переходять і також в хронічну форму. Так, це вже... да, э, входовні, ворота травма ткані, це входовні ворота для інфекцій для вже определенних mm -hmm. последствий, які можуть бути э, фоновим процесом для розвитку персистенції ВПЧ ПЧ і розвиття диспластических mm -hmm. процесів. Я нагадаю нашим слухачам, я нагадаю нашим глядачам. А, не є інформація на правах реклами, яка для вас буде цікавою. Для вас буде можливо необхідною. Це товариство «Скілфарм» – офіційний дистриб'ютор в Україні вагінального гелю. Дефлегін. Більше інформації ви можете прочитати на сайті skilldefisfarm.com.ua Та за номерами телефонів вас проконсультують. Розкажуть усю необхідну інформацію щодо цього вагінального гелю. 097 974 54 дев'ятсот 588 71 55 Повторю номери телефонів, де вас проконсультують стосовно вагінального гелю. дефлегін 097 974 54 86 067 588 71 55 І дефлегін є медичним виробом. Перед використанням ви обов'язково читаєте інструкцію, консультуєтеся зі своїм лікарем і пам'ятаєте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. А сьогодні. Ми говоримо про жіноче здоров'я та про те, що варто робити, що не потрібно, з лікарем-гінекологом, ендокринологом, репродуктологом вищої категорії, кандидатом медичних наук Інною Сапожак та Вікторією Вовчок, директором компанії Товариства Скіл яка є офіційним дистриб'ютором в Україні вагінального гелю «Дефлегін» Як я вже згадала про те, що дуже багато лікарів все ж таки йдуть на кардинальні речі. Як можна допомогти зараз? От я на початку нашої програми сказала, що сучасні технології вони настільки пішли вперед, що можна вирішити жіночі проблеми, не вдаючись до кардинальних заходів. Інна <свісна> Інна Миколаївна. Ну, перше це регулярний профосмотр і виявлення скритих заболівань. Потому что патологические выделения, мы хотя и говорим, что необходимо обратиться, когда вы чувствуете э, обильное выделение, жжение, азот, но не всегда норма для каждого разная. Иногда мы осматриваем женщин, видим, э, видим э, определенные изменения, видим подсыпание, видим патологические выделения, но женщина при этом не жалуется. Поэтому своевременное выявление определенных инфекций и э, своевременное лечение профилактируют определенные заболевания заболевания. А также, естественно, применение определенных медикаментов, которые не подавляют естественную микрофлору. Как можно меньше употреблять антибиотиков, да, потому что бич в Украине, к сожалению, у нас не продаются антибактериальные препараты по рецепту, как в других странах, и мы бесконтрольно их принимаем. Многие свечи вагинальная женщина может применять самостоятельно. Ну, там, начали с выделения, ну, что ходить к врачу, я куплю сама и по пробую сама. И, к сожалению, большинство свечей также содержат антибиотик, которые уничтожают как болезнетворные бактерии, так и лактобактерии, которые создают защитный вот этот вот иммунитет. Но поэтому есть современные препараты, как, такие как дефлагин, которые не уничтожают Лактобактерии способствуют немножечко закислению, да, влагалище, в частности, влагалище. Я повторюсь, это кислая среда. И именно в кислой среде формируется достаточное количество лактобактерий. В результате синтезируется достаточно перекиси водорода, которая обладает бактерицидным эффектом, и болезнетворные бактерии могут самостоятельно погибать без применения антибактериальных препаратов. Виктория, вы, павну больше можете рассказать про У дефлагін, який вигляд він має, для чого його використовують, і у чому його особливість і родзинка, так щоб сказати доступно і зрозуміло для жінки, що таке наш вагінальний гель дефлагін, дуже влучно і літературно про це сказав професор зі Швейцарії, який очолював ісследування Дослідження. дослідження, які були проведені е, у Австрії, е, то він сказав: так якщо у вас є гарний сад, то перш за все, ви повинні подбати про те, аби видалити усіх шкідників, е, і тоді ви збережете свій сад. Я думаю, що цим все сказано, тому що е, е, вагінальний гель дефлагін е, впливає не на наслідки. А на причину хвороб фонових, які переходять в хронічну форму, а потім вже являються передраковими або онкологічними захворюваннями. Дуже гарно поставилися до нашого гелю лікарів в Україні, адже в Європі гель відомий вже з 12-го року, 2012, ми привезли його лише у 2019 році, і вже понад 1000, 4 тисячі жінок пройшли лікування курсом у три місяці, зазвичай на Три місяці призначається гель, і тоді виробник гарантує а, ремісію. Спонтанна ремісія може статися, якщо у жінки гарний імунітет і місцевий і взагалі так. Але не кожен організм може а, а, створювати а, опір а, вірусу папіломи людини, про яким його якраз таки весь світ говорить 4 березня. і а, Локально діючи на область шийки матки, гель таки бореться із тими патогенами, які є причиною розвитку небажаних станів для жінки. До речі, чи є стани жінки, коли не варто використовувати цей гель? Дивіться, гель має дуже простий, на перший погляд, склад, і може даже скептично до нього ставитися. Але результати говорять самі за себе, і він настільки безпечний, що його призначають навіть вагітним жінкам і жінкам в період лактації. Але ви правильно говорите, і я наголошую ще раз: лише після консультації з вашим лікарем, зважаючи на ваш певний стан вашого здоров'я, імунітету е, і діагнозу, ви можете тоді е, використовувати гель-дефлагін, незважаючи на те, що він доступний без рецепту. Але ще раз говорю, лише е, з вашим лікарем, е, скажімо так, у співпраці, жінка буде здоровою, сексуальною, спортивною, щасливою, ну якою вона ще хоче бути? Отакою От вона і буде. Тобто, підсумовуючи щодо дефлагіну, три місяці це його курс лікування? Так, Три місяці і е, ерозія, про яку говорить е, виробник. Я розумію, що він говорить якраз про ту, яка спричинена травматично да, ті, а, мабуть, пошкодження, які є на слизовій. Я думаю, а, тут річ йде, скоріше всього, не тільки про ерозію, але й про ектопію. Ми заговорили, що це таке, що це вважається на сьогоднішній день варіант норми, але но ми не сказали некоторых но. У кого-то эктопия э, м, протекает абсолютно бесследно, то есть есть и есть, но э, никаких изменений в вагинальном иммунитете нет. А, а у кого-то происходит э, изменение э, кислотности влагалища. Вот я уже сказала, что эктопия – это однослойные эпителии. Внутри шейки матки совсем другая микрофлора, совсем другая кислотность. Угу. И э, клетки эктопии, они выделяют муцин, то есть щелочь, и если происходит защелачивание вагинальных выделений, Что не да, да, да. Угу. Э, то условно-патогенная микрофлора опять те же самые грибки, стафилокок, стрептокок, гарднерелла, начинают размножаться и давать воспаление. И таких женщин, к сожалению, очень-очень много. Они ходят по кругу по врачам. Один назначил антибиотик, другой назначил. Она отменяет лечение через 2-3 месяца, то же самое. Поэтому хронических рецидивирующих вагиннитов на Сегодняшний день в стране очень много. Так. И вот такие состояния требуют лечения. Под эктопии, да, как правило, прибегают к радиоволновому лечению. Потому что у женщины хронический воспалительный процесс, который приведет при вируса по человека и дальнейшему онкопроцессу. Поэтому предлагают ей радиоволновую, лазерное лечение, электрокаогуляцию, пошкоджені тканины, не впливаючи на причину виникнення і тому наш гель саме впливає на причину. Я, до речі, хочу сказати, що останнім часом до нас звертається дуже багато жінок після конізації. Тобто, я коли наход... вже відбулося, коли вже забрали, Так, коли вже забрали пошкоджені тканини, я розумію, що є такі ситуації, коли не можна чекати і використовувати гель, він лише показаний при дисплазії першої другої ступені, але на все ж. Є лікар, і він бачить ситуацію дуже добре. До нас звертаються після конізації, коли півроку триває чомусь запальний процес. І тут також показаний гель дефлагін і він себе дуже гарно показує. Бо вже, наприклад, два дні тому мені телефонувала жінка в розпачі, і вона каже, що вона вже прийшла три конізації. Одна з них остання була в Австрії, і вона каже: У мене вже нема чого видаляти, я не знаю, що робити. І лікар мені сказав тут про дефлагін. І, звичайно, в неї сумніви. Подивіться, який у вас склад. Ой, у вас так в складі багато лимонної кислоти, вона мені там все попече. Ну, Запитання дуже цікаві бувають. І на перший погляд вони смішні, але ж коли жінка вже настраждалася і в Україні, і за кордоном, звичайно, вона вже не знає до кого звертатися. І... Який результат цього звернення був все ж таки ризикнула, спробувала. О, ні, вона ще не повернулася для нас. Вона копає й копає. Розумієте, отже, я думаю, що цей наш ефір стане одним із тих, і для тих жінок, які теж ходять по колу, не можуть знайти причину. Їм пропонують величезну кількість медикаментів. Один, другий, третій, потім вони мають наслідки і лікують ще інші органи. Я нагадаю нашим слухачам, сьогодні ми говорили про жіноче здоров'я, про яке варто говорити не ті два. 20 хвилин, які у нас були а кілька годин, і про те, що вам необхідно ходити до гінеколога раз на 6 місяців. Ви повинні з'явитися на профогляд задля для того, щоб зрозуміти, з вами все добре чи щось треба підлікувати і зробити це вчасно. Нагадаю, сьогодні у мене у гостях були лікар-гінеколог, ендокринолог, репродуктолог вищої категорії, кандидат медичних наук Інна Сапожак та Вікторія Вовчок, директор компанії Тов До речі, це офіційний дистриб'ютор в Україні. Вагінальну гелю Дефлагін, про нього ми сьогодні теж згадували. До речі, вам інформація, якщо ви хочете дізнатися більше, на сайті skilldefisfarm.com.ua та за номерами телефонів 097 974 54 86 067 588 71 55. Ще раз нагадаю номери телефонів, ми говоримо про вагінальний гель Дефлагін 097 974 54 86 та 067. Сім п'ятсот Дефлагін є медичним виробом, і перед використанням ви обов'язково читаєте інструкцію і консультуєтеся зі своїм лікарем. І пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, так і як і не ходіння до лікаря. Мене звати Світлана Василенко. Я почуюся з вами завтра о 21.30, Ну а, а відео ви завжди можете дивитися у нас на ютуб каналі Київ дев'яносто Звати мене Світлана Василенко. Нагадаю ще раз, якщо у вас є запитання, до гостей. Якщо у вас є запитання до мене, якщо у вас є теми, про які ви хотіли поговорити, коментарі ну і звичайно пальчики вгору. До побачення, Київ інтерактив зі Світланою Василенко.